Зараз вітаємо в нашій студії гостя. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю, звичайно, вітання вам і всім нашим шановним глядачам. Отже, боротьба з корупцією триває в Україні, в розпалі. Бачимо кадрові перестановки, чистки, обшуки, резонансні звільнення. Що це? Це вплинув саміт України-ЄС? Європейські цінності охопили українських правоохоронців? Я глибоко переконаний, що це насправді співпало. Да? От. І на такі рішення, перш за все, стратегічні від президента України Володимира Зеленського, да, який заявив, що боротьба з внутрішнім ворогом, да, стає для нас, в принципі, одним із основним пріоритетом. І він очолить цей процес, стане локомотивом цього процесу. Воно, перш за все, мені здається, побудоване і обґрунтовується на запиті суспільства. Запиті суспільства на справедливість з однієї сторони і певних таких зашкварних корупційних скандалів з іншої сторони. От конкретно виїзд, мені здається, заступника Офісу Генерального прокурора за кордон, да, на чужій машині з чужим водієм, став таким каталізатором, да, і для закриття кордону, відповідно, для чиновників, для депутатів, для високопосадовців, ну і, відповідно, всі антикорупційні правоохоронні силові структури тоді вже також максимально активізували, почувши відповідний заклик, перш за все, від президента України. І да, дійсно, ми бачимо зараз, що те саме Державне бюро розслідувань, ДБР, СБУ, Офіс Генпідпрацювальним керівництвом Офісу Генерального прокурора зробили дійсно надзвичайний прорив. Ну, конкретно, Державне бюро розслідувань, да, розслідує злочини, виявляють колаборантів по всій території України. Заступник мера Херсона, накривають корпорацію, яка військова, яка працювала в Сумській і Полтавській області, на державу агресора. Відповідно, ці кейси по податковій, по митниці. Тобто, дійсно, ми бачимо, що те саме, якщо говорити про ДБР, про Державне бюро розслідувань, воно стало таким флагманом, локомотивом антикорупційної боротьби зараз на усій Україні. Ну, звичайно, також усі інші правоохоронні і антикорупційні органи. Якщо говорити про сигнал суспільству, да, який сигнал надсилається зараз, ну і чи готове суспільство? Я думаю, що ну це навіть зайве питання, чи готове суспільство його прийняти, тому що суспільство вже інше, воно підготовлено давно, але тепер воно якесь більш, я не знаю, заточене і зле, тому що від Боже, чи довго тягти, зараз ми ставимо собі питання, за що ми тоді воюємо, правильно? Бачу соціологію. Насправді, так, свіженьку соціологію на компанії Active Group. Наші шановні глядачі можуть в інтернеті з нею знайомитись. І, до речі, її результати виклали і НАБУ, і ДБР те саме в себе на офіційних сайтах. Тому ми можемо, в принципі, також її аналізувати. Величезний запит в суспільстві на боротьбу з корупцією. І, відповідно, його почули дійсно і в Офісі Президента. Його почув, перш за все, президент України Володимир Зеленський цей запит. І він, пам'ятаєте, в своїй одній з промов говорив, що війна все не спише. І він абсолютно правий. Да? Коли з однієї сторони ми весь минулий рік концентрувалися на відбиття ворожої агресії, і десь можливо, звузили медійне поле. Да? Умисно, для того, щоб ІПСО не розхитувала ситуацію зсередини. Да? І, в принципі, так ми змогли контролювати ситуацію і консолідувати, в тому числі, суспільство. Але є і сторона інша медалі. І вона зараз відкрилася, і вона дійсно набула таких зараз досить критичних розмірів. На місцях правоохоронці, високопосадовці, на превеликий жаль, вони капсулізувалися, багато з них. І зараз ми, окрім проявів деяких неефективності, от, про що свідчать великі кадрові ротації. Зараз ми бачимо ще і певні корупційні прояви від них. Тому для того, щоб суспільство
відчувала справедливість, щоб вони не відділяли себе від влади, тому що ну не може бути у війну влада окрема, суспільство окремо. Розумієте? Коли кожен із нас там допомагає фронту, а високопосадовці дозволяють собі ще й десь мародерством позайматися. Тому правоохоронці це мають дуже чітко припинити. І на цей рік у нас, окрім боротьби з державою-агресором, окрім боротьби на нашу перемогу, додається ще й друге таке флагманське завдання – боротьба з внутрішнім ворогом. Це, звичайно, з корупцією. Тобто, насправді, завдань у нас в цьому році ще набагато більше, аніж було в попередньому. Ну і от, власне, дивіться, митниця, податкова, міністерство, олігархи. А що далі? І хто може бути наступним? Ви знаєте, мені здається, навіть питання формулювати, можливо, трошки з вашого дозволу не так. Не що далі, а чи ці такі дії будуть носити системний характер? Абсолютно, це наступне питання. Тому що запит в суспільстві, він же ж не просто на посадки. Да? Пам'ятаєте ці лозунки? Весна прийде, на рахамі, садити будемо. Питання ж не в тому. Питання, я ще раз і ще раз наголошую, на справедливості. Тобто, нечесні на руку чиновники, як на центральному, так і на регіональному рівнях, мають чітко розуміти, що це не якась разова акція, що це не якась виключно, тому що, як то кажуть, роздраконили президента, да, і правоохоронці зараз по всім напрямкам трощать корупцію, да, в країні. А що це буде носити системний характер? Пам'ятаєте, які граблі ми вже ставали в нашій історії? Після Революції Гідності, після змін якихось урядів, корупціонери, що вони прижимають вуха і десь на якийсь період перестають брати хабарі, перестають реалізовувати корупційні схеми. Вдягають вишиванки. Вдягають вишиванки, гімни співають. Правда? Абсолютно вірно. То ми маємо цим людям показати, що або вони працюють на державу виключно, або вони сядуть в тюрму. І на цьому все закінчиться. Тому що під час війни, під час воєнного стану, будь-які прояви корупції, вони мають миттєво пресікатися за сторони правоохоронних органів. І суспільство має, відповідно, підтримувати таку ініціативу на 100%. Вони, відповідно, що воно і робить. Скажіть, будь ласка, таке, я би сказав, слизьке питання, ну, воно правильне, але це завжди, коли його ставиш, це йдеш по тонкій кризі. Дивіться, справедливість, безумовно, цінність, так? Боротьба з корупцією, безумовно, потрібна. Якщо корупцію виявляють, у, наприклад, серед військових, в лавах наших героїчних, абсолютно суперових збройних сил, що має бути? Яким чином треба підходити до такого питання? Я розумію, скажімо, складність цього запитання, так. І ми маємо також максимально коректно давати на нього відповідь. А відповідь вона проста. Все має бути відкрито та прозоро. І толерантність до корупції має в будь-якому випадку бути нульовою, незважаючи на те, де вона має бути. І от, до речі, до тої боротьби з внутрішнім ворогом, з корупцією, які ми ставимо президент, в тому числі, на цей рік, воно ж насправді відображається і на самоочищенні. Потрібно ж в тому числі і самоочищення. Чи потрібно самоочищення правоохоронних органів? Да? Звичайно, потрібне. Пам'ятаєте, і 2014 рік, і минулий рік. Чи були факти колабораціонізму, особливо в так званих старих, да, силових органах? Це митниця, це податкова, це поліція, це та сама прокуратура, та сама СБУ. Давайте будемо відвертими, да, в тому числі. Чи потрібно там самоочищення? Чи є там запроданці? Чи є там шпигуни ворогів? Звичайно, є. Чи розуміє це суспільство? Вона це чудово розуміє. От. Тому, насправді, окрім того, що ми маємо боротися з проявами корупції серед високопосадовців, да, серед державних службовців, ми маємо акцентувати до того, щоб наші правоохоронні органи займалися, в тому числі, самоочищенням. І от тут, до речі, також величезна надія на Державне бюро розслідування, в підслідності якого знаходиться якраз боротьба з про самоочищення.
очищення серед правоохоронців. Угу. Тобто саме, і до речі, серед військових, в тому числі, тому що військові – це виключно, в тому числі, підслідність Державного бюро розслідувань. Чи маємо ми, наостанок ваше запитання, чи маємо ми розслідувати прояви корупції у військовій царині? Конкретно по закупівлям, по тим кейсам, які вже є від ДБР, від СБУ і від інших правоохоронців. Звичайно. Тому що, ну як, ну люди дивляться про прояви корупції, про ту інформацію публічно, підкреслюю, яку дають нам правоохоронці, і думають, та як же ж так? Ми заробляємо, ми платимо податки, ми допомагаємо армії, ми веземо гуманітарну допомогу, ми робимо все для допомоги, а хтось всередині правоохоронних органів, хтось всередині цієї системи військової, на яку зараз працює, давайте чесно, вся країна, там величезні бюджети, і хтось при цьому намагається там мародерити, такого не має бути. Покарання має бути до цих людей показовим, щоб іншим не повадно було. А ми йдемо далі і поговоримо, і повернемося в студію для продовження розмови буквально через один сюжет. Ну а зараз матеріал про надання допомоги від партнерів. Західна преса опублікувала нові прогнози щодо поставок Києву Абрамсів, Леопардів. Пишуть і про кількість, і про орієнтовні терміни, і оптимістичніші, ніж повідомляли раніше. Всі деталі знає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він передає із Вашингтона. Процес майже пішов. Американська компанія General Dynamics почне виробництво нових танків «Абрамс» для України, повідомила Financial Times. Видання з'ясувало, що на заводі компанії у місті Ліма, штат Огайо, потужності дозволяють виготовляти близько 12 таких броньованих машин на місяць. Ну і видання отримало інформацію, що зараз General Dynamics чекає вказівок від Пентагона, як планувати виробництво і чи потрібно віддавати пріоритет Україні порівняно із іншими замовленнями, які раніше надійшли. У пакеті, який пообіцяла виділити адміністрація Байдена, 31 танк. За попередніми даними, які публікувала преса, мали їх поставити наприкінці року, оскільки кожну бронемашину треба виготовити, для України спеціальна комплектація. Ну і ось ця публікація дає надію, що за бажання процес виготовлення української партії, в принципі, можна прискорити, якщо американська адміністрація на прохання Києва попросить виробника змінити пріоритети. Ну і є новини щодо леопардів. Німеччина може поставити Україні 150 бойових танків «Леопард-1» зі своїх запасів. Пише про це німецька преса, зокрема газета «Handelsblatt», за даними якої дві німецькі компанії можуть відремонтувати більшу частину машин і підготувати їх до експорту в Україну. У одної з них 99 танків «Леопард-1», інша має ще 88 бойових машин цієї моделі. Ну і вони можуть надійти додатково до другої моделі, 14 з них Німеччина пообіцяла відправити Україні. І, за словами міністра оборони ФРН, це може бути до кінця березня. Також Німеччина надасть іншим країнам дозвіл на реекспорт цих машин. На тепер про намір надати Києву західні танки, крім Німеччини, повідомили Великобританія, Норвегія, Польща, Словаччина, Франція. І попередні очікування, що на першому етапі Київ може отримати до 140 танків від 12 держав. І тому поставки леопардів першої моделі, їх майже стільки ж, можуть серйозно допомогти на фронті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Ну, а допомагати російським терористам продовжує Іран. Москва і Тегеран планують збудувати на Росії заводи з виробництва дронів «Камікадзе». І це частина угоди між країнами на мільярд доларів, повідомляє Wall Street Journal. За джерелами видання, деталі запуску проєкту сторони обговорили ще на початку січня. І у планах виготовити для війни проти України щонайменше 6 тисяч безпілотників, що матимуть кращі характеристики, ніж нинішні іранські дрони. Партнерами росіян також є Білорусь та Північна Корея. Це офіційно підтвердили НАТО. А от Китай постачає Росії військові технології в обхід міжнародних санкцій та експортного контролю. До такого висновку дійшли журналісти видання Wall Street Journal, проаналізувавши митні записи. Ну а ми повертаємося в студію до нашого гостя. Нагадаю, що це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, продовжуємо. Отже, ми говорили з вами про боротьбу з корупцією, і перед тим, як ми перейдемо на блок уже такий
військово-стратегічно-політичний. Я би хотів закінчити попередній блок таким питанням. Ми зараз, безумовно, залежимо від допомоги наших західних партнерів, але чи пов'язана наша боротьба з корупцією, чи корелює вона з цією допомогою від партнерів? Звичайно, звичайно. Багато хто може подумати, що, так мовити, якщо наші міжнародні партнери не будуть знати якихось там реальності, певної корупційної реальності України, то, відповідно, зможуть більше давати зброї. В мене абсолютно протилежна точка зору з цього приводу. Я глибоко переконаний, що якщо наші стратегічні партнери, Сполучені Штати, Британія, НАТО, звичайно, Європейський Союз, будуть бачити, наскільки ми готові самоочищуватись, наскільки ми готові усім показувати прозорість, нульову толерантність до корупції, наскільки ми готові доводити цю боротьбу з внутрішнім ворогом до логічного завершення і тим самим робити певну превенцію, відповідно проявам цієї корупції в майбутньому, тим краще і тим сильніше буде наше партнерство. Тому що вони, дивіться, давайте такий аспект. Когось корупцію здивуєш? В Сполучених Штатах, чи в Європейському Союзі, чи в Брюсселі. Це нормальний процес, більше того. Просто питання, наскільки вона толерується в тому чи іншому суспільстві, і наскільки з нею ефективно працюють ті чи інші правоохоронні органи, погодьтесь. Тобто корупція є будь-де, і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку, і в Лондоні, і в Брюсселі, і в Берліні. Будь-де. Але там її... доля в корупціонерів. Але там її насправді дуже мало, і з нею дуже потужно борються і вижигають, як то кажуть, кальоним железом. Да? А є країни, де ця боротьба не є ефективною, тому вона розростається до великих розмірів. От моя точка зору, що потрібно показово проводити відповідні чистки і самоочищення, і боротьбу з внутрішньою корупцією. І саме тоді, і саме на підставі цього наша співпраця і наше партнерство буде тільки розширятися, і наша довіра один до одного, а перш за все, наших партнерів до України, тому що, репутація України, вона не завжди була, скажімо, позитивною, завжди у всіх рейтингах корупційних ми займали досить великі місця. Так от, ця довіра, чим вона буде кращою, тим більше буде і політична підтримка, і економічна підтримка, тому що вони будуть розуміти, що гроші йдуть туди, куди потрібно, і не будуть розкрадатися. І, звичайно, перш за все, про що зараз кажемо ми і наш президент, це військова підтримка, яка нам зараз надзвичайно потрібна. Тобто, фактично, за рік, що минув, Україна показала себе як героїчна, нескорена нація і заслужила авторитет, так? І варто продовжувати для того, щоб вона заслужила... Вона показала, що ми можемо за себе постояти, але насправді тільки зараз вона повноцінно починає показувати, що ми готові самоочищуватися і боротися з внутрішнім ворогом. Тому цей курс абсолютно підтримується в суспільстві. Курс президента. Так, щоб наш авторитет був високим і після того, як ми переможемо в цій війні. А тепер давайте, власне, про війну. Чим зумовлена, на вашу думку, підготовка до того Росії, до того, про що зараз говорять всі, до нового масштабного наступу? Що це? Їй якась підтримка надійшла, вона заручилася якоюсь підтримкою. Чи це просто вже безвихідь, Путіну треба щось робити, він намагається щось робити, його генерали, точніше? Я більше на вашу другу позицію склоняюсь, тому що ми ж бачимо, що за цей майже рік Російська Федерація по усім абсолютно фронтам тотально програє. На неї як давлять потужні міжнародні санкції, обрізаючи її ринки збуту, обрізаючи її, відповідно, економічні можливості. Нацбанк Російської Федерації постійно каже про дефіцит бюджету, про приховані секвестри. Наші минулої теми і корупції, доходи теж російські. В Росії величезний рівень корупції, і корупціонери, високопосадовці російські, не звикли добре жити. А за рахунок цього, що вони не хочуть зменшувати свої амбіції, страждає хто? Страждають люди, звичайні росіяни. Тому всі, і політичні, і фінансові, і перш за все, їхні програші на полі бою, вони
примушують Путіна до якихось дій. Тому що всім зрозуміло, що, пам'ятаєте, як його називали в пабліках раніше? Фартовий, пам'ятаєте? Mm-hmm. От, що він нібито за все, що брався, завжди він був успішний. Mm-hmm. І в економічних певних там аспектах, і в просуванні от концепції руського міра, так далі, тому подібне, в гібридних відах. 24-го, максимум 25 лютого. Абсолютно очевидним. Він не те, що не фартовий, він тяне Росію, росіян в пекло. І що росіяни, кожний росіянин буде платити ще в три покоління вперед репарації. А ті, хто дотичні до цих кровавих дій по нападу на Україну, ще й понесуть повноцінне покарання в міжнародних судах. Це вже буде після нашої перемоги, абсолютно буде. Але що зараз, на тепер? От ви взагалі, ви вважаєте ймовірність нападу, нового наступу Росії високою? Я, перш за все, це дуже... Якщо минулі теми в нас сьогодні були тонкі, да, і чутливі, то ця тема особливо тонка і особливо чутлива, але ми маємо про неї говорити, тому що про неї говорять на кожній кухні зараз країни. Я не питаю вас, буде чи не буде. Так. Я питаю, якою ви вважаєте ймовірність? Я вважаю велику ймовірність, враховуючи ті аспекти і публічні, перш за все, джерела інформації, які про це говорять і в Генштабі, і в ГУР, і в військово-політичному керівництві і нашої країни, і наших партнерів, і аналітичних центрах, таких як Інститут вивчення війни. Усі говорять про одне, по суті, да, що є накопичення на військ після проведення так званої могілізації. Да. Вони вже провели навчань багато і на території Російської Федерації, і на території Білорусі. Це також для кого не є секретом. І ця рушниця, яка допоки що на великій кількості висить там ще на стінці, вона все ж таки має вистрілити. Питання тільки в іншому. Ми розуміємо ці ризики, і їх розуміють Збройні Сили України, їх розуміють наше військове керівництво безпосередньо. Той самий головнокомандувач сухопутних військ сирський, да, який, в принципі, вигнав росіян під тиском наших хлопців з-під Києва, з-під Херсону, звільнили Херсон, Харків і так далі, тому подібне. Тобто, головне, що це для нас не є якоюсь несподіванкою, і що наше військове керівництво уже не один раз доказало, наскільки вони варіативно, нестандартно, використовуючи тактики Total War, тотальної війни, використовуючи тактику мільйона дрібних порізів, наносили військові поразки раз за разом російській армії. Я глибоко переконаний, що нічого не зміниться і цього разу. Що ми будемо на голову, на 10 голов вище від заскорузлої, да, і не сучасної, і неефективної російської армії, і що ми будемо готові відповідати на абсолютно усі військові виклики, які можуть гіпотетично перед нами стати. Тобто, мені здається, що якщо вже завершувати цю тему по напрямкам, да, то по білоруському напрямку вже не один раз реагував той же ГУР, той же Генштаб, що там якихось військових формувань атакуючого толку зараз не формується. Тобто, зараз загроза є, загрозу розуміють, але вона є, знову ж таки, мінімальною. І багато хто каже, що немає просто фізичної можливості ні в техніці, ні в живій силі повторити, скажімо, да, події минулорічного нападу по багатьом, по трьом, чотирьом, п'ятьом напрямкам. Тобто зараз росіяни, в принципі, більшість експертів ґрунтуються на тому, що вони будуть концентруватись на виконанні політичних, перш за все, завдань Путіна. Це або до кінця марта, або до 24 лютого. Все ж таки спробувати максимально захватити територію Луганської та Донецької областей. Пане Олексію, ви згадували про прізвисько Путіна Фартовий, а я, з вашого дозволу, згадаю ще одну річ. Це не є прізвисько, але це є... Ну, вибачте, за сленг, але так називали. Ні, все нормально, ну, це цитата, все нормально. Дивіться, а ще ми за останній рік, здається, забули ще одну фразу, таку дуже популярну колись.
асиметрична відповідь. Пам'ятаєте, було? Да, Путін, звичайно, постійно щось якісь там вдавався до якихось Росії асиметричних відповідей. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, в умовах, коли Росія не здатна, принаймні на тепер, я думаю, що і в майбутньому теж, перемогти українську армію на полі бою. Коли Росія вдається до абсолютних військових злочинів, обстрілюючи і руйнуючи мирні міста, от Харків буквально напередодні. Чи може Росія вдатися до такої асиметричної відповіді, як, наприклад, це суто гіпотетично, як, наприклад, спричинити у, так би мовити, таборі неприятеля, ну, наприклад, корупційний скандал? Да чому ні? Більше того, той сценарій, про який ви щойно сказали, він є абсолютно, менше того, що реалістичний, а він абсолютно зараз в парадигмі того, що робить Російська Федерація, того, що робить держава-агресор і держава-терорист. Чому я про це так впевнено кажу? Да? Тому що коли забрали Суровікіна, визнавши його результати поганими, неефективними роботу, і знов призначили Герасимова, до чого ми вертаємось? Ми вертаємось до воєнної військової доктрини Російської Федерації, яка прийнята ще, нагадаю, до 2014 року, коли реально ця агресія проти України розпочалась. А що вона передбачає? Вона передбачає гібридизацію війни. Тобто будь-яке намагання розхитати... Забувати, що... У керма в них стоїть гібіст. Ну, звичайно. Він гібіст, який діє виключно в форматі мислення спецоперацій. Тобто Путін же ж не військовий, він не розбирається в військовій справі. І навіть спецоперація в нього називається спецоперація. Тому він розуміє, абсолютно це корелюється з його сприйняттям світу. Оце от гібридизація. І коли повернувся Герасимов, почали ж, ви знаєте, розповсюджувати агітлистівки на лінії бою під Бахмутом, розпочалася величезна кількість медійних вкидів, медійних скандалів. От по Резнику, по Міноборонні, по Міненерго, по Герману Галущенку, коли російське ІПСО імплементує те, що їм потрібно в нашу медійну повістку, людям це десь лягає і починається, вибачте, за сленг срач. От я хочу, щоб усі зрозуміли, говорю це з прямого ефіра, довіряйте тільки перевіреним джерелам, тому що зараз Росія дуже активізувалася в намаганні розхитати нашу єдність саме внутрішню, яка відобразиться на послабленні нашої воєнної, в тому числі, спроможності. Тому, да, звичайно, я глибоко переконаний, буде намагання від Росії розхитати і наші взаємовідносини між партнерами, для того, щоб якусь недовіру в них понести, і нашу внутрішню ситуацію, нашу консолідацію десь похитнути. І, звичайно, це все буде на фоні все ж таки продовження військових дій. Пане Олексію, нас з вами звинуватять в тому, що ми зараз всіх відмазуємо, ми кажемо, що це ІПСО Росії. Давайте, так, щоб завершити на такій раціональній ноті, давайте. Ми говорили з вами, що верховенство права, так фактично ми казали, що понад усе, що боротьба з корупцією понад усе, і це все має робитися, як в нормальній, здоровій європейській державі. Що нас відрізняє від Російської Федерації? Перш за все, ми маємо ключові аспекти, розумієте? Це потужне громадянське суспільство, яке нам вкаже на недоліки, якщо вони є, і що воно відповідно і робить по боротьбі з корупцією, перш за все, да? І по необхідності розвиватися, займатися самоочищенням. І стала правова система і верховенство права. Тобто ми правова держава, на відміну від тієї ж Російської Федерації. Тому я глибоко переконаний, що Україна щодня все одно еволюціонує, навіть під час війни, стаючи ближчим до сучасного європейського світу. А економіка Російської Федерації, держави-агресора, 1,5% ніколи не зможе перемогти антипутінську коаліцію, яка складає більше світової економіки. Тому що шанси в Путіна насправді нульові на будь-який успіх. Угу. Не політичний, і фінансовий, і, звичайно ж, воєнний. Угу. Ну і важлива річ, що ви торкнулися цього, що еволюціонує українське суспільство. Вже точно, ну, якщо ще хтось хотів жити як раніше після 14-го року, то після 24 лютого минулого року вже точно, ну, еволюція вже все, вона невідворотня, вона вже сталася. А я знову повертаюся до теми війни, все ж таки це така болюча тема і актуальна, і треба про неї говорити теж. А скажіть, будь ласка,
Наскільки зараз можна говорити, ну, ви вже казали про Білорусь, ви вже окреслювали якісь можливості звітам. Наскільки режим Лукашенка інтегрується чи вже інтегрований у цю систему путінську? Ви знаєте, я сприймаю Білорусь зараз як окуповану територію Російської Федерації. І про це говорить в тому числі і такий от юридичний аншлюс зі сторони Російської Федерації. Ми знаємо, що силові структури вже переплетені, воєнні структури переплетені, там постійно відбуваються ракетні обстріли з території Білорусі, там навчаються військові мобілізовані, з складів зберігання військову техніку забирає Російська Федерація в Білорусі. Тобто Білорусь є повноцінним учасником війни, ну, що відповідно і визнано в світі, тому і на неї накладаються такі самі рівень санкцій синхронізованих, як відповідно і на Російську Федерацію. І чи буде використовувати далі Путін Лукашенка в своїх політичних планах, частиною яких є, звичайно, війна? Да, звичайно, буде. Відповідь тут очевидна. Єдине, що залишається дати собі відповідь на запитання, як він буде використовувати. Чи продовжувати такий самий сценарій, як зараз іде, що він примушує нас, по суті, тримати велику кількість військ на кордоні з Білорусією, і тому Лукашенко продовжує, вибачте, сленг, петлять, да? І не йти в прямий військовий напад на Україну. Або що? Отут насправді ключове запитання. А якщо є або що, то куди будуть ці удари? По якому напрямку? І будуть чи вони по Україні? Про це насправді мало говорять зараз експертному середовищі. А як на мене, на це відповідь ключова. Тому що чи захоче Путін перевести дійсно війну на більш високий рівень, на рівень протистояння з НАТО, про що вони вже скільки більше ніж півроку говорять зі всіх федеральних телеканалів, що вони воюють, да, щоб спровокувати країну-члену НАТО, ну, до прикладу, ту ж Польщу, да, на використання статті 5, подивитись, пощупати, да, наскільки швидко вони зможуть відреагувати. Для до чого ракета, це перша ластівка була. Ну, ви маєте на увазі ту, да, яка впала на польській, да, території. Да. Скажіть, для чого це Росії? От зараз, от в цій ситуації, Росія зараз у клінчі з нами, так? Да. Зі Збройними силами України. І цей клінч ніякий, ну, невигідний, так? Ми бачимо, що вони намагаються маневрувати, намагаються там якесь переходити в наступ, ну, якимось чином схилити ситуацію. Навіщо їй зараз ще й заводитися з країною НАТО? Як вважаєте? Елементарно дестабілізувати світову архітектуру безпеки, раз, показати, що мало того, що стратегічні плани, це правда, і тактичні, є і стратегічні. Ну, безумовно, да. Але що це типу асиметрична відповідь? Ну, тобто, ми не можемо натовпити, да, пику, умовно, да, кажучи, Україні, асиметрична... то ми підемо, нападемо, да, на когось іншого. Це свого роду асиметрична відповідь, але з іншої сторони, вона є в їхньому світогляді абсолютно логічною і зрозумілою. Да? Вони показують, що дивіться, ООН не працює, вони повністю заблокували Радбез, і жодне рішення там не приймається, яке стосується цієї війни або навіть підтримки України. Вони зараз можуть перевірити на міцність НАТО. Вот. І більше того, вони зараз сказують, що як там, стара страна огромна, да? Ну, про леопарди, про хрести і так далі, років, тому подібне. Ну, тобто, розумієте, вони граються з свідомістю росіян. Одне питання, коли вони мають мотивувати їх іти помирати в Україну, в яку вони скільки там завжди вважали, ну, як мінімум з телевізору, да, була братським народом. А інше питання, коли вони мотивують на боротьбу з колективним заходом і з, так мовити, з німецькими танками з хрестами. Це абсолютно інша історія, навіть що стосується мобілізаційного потенціалу, який також зараз в них досить обмежений, і для того, щоб його покращувати, потрібно змінити трошки риторику.
року. Навіть соціологія остання говорить про те, що дещо збільшу на декілька пунктів, ну, на 2-3 пункти, збільшилась підтримка спецоперації, розумієте, проти України. Тому що настільки вимили вже всі деструктивні елементи до путінського режиму, настільки вимили з країни, відповідно, усі, хто мав свою власну точку зору та міг сказати щось напротив, або вийти на вулиці з мітингом, або якимось чином, щоб протистояти режиму, всі або в тюрмах, або на фронті, або вже виїхали з території Російської Федерації. А залишилось то болото, яким можна маніпулювати і розказувати, що страна огромна, і померти за людожера Путіна – це їхня найбільша честь, яка може їм Путін відповідно надати в їхньому житті. Культ смерті виходить в Росії абсолютно на інший рівень. У нас буквально 2 хвилини залишається до кінця нашої розмови. І ну, я би поставив таке питання. Як ви вважаєте, чи провадить Росія масштабні операції ІПСО, чи як це називається, в країнах наших партнерах, в Європі і так далі? І яким чином можна, ну, яким чином, чи можна сказати, що ці операції іноді досягають мети, і чи не з ними, на вашу думку, можуть бути пов'язані такі коливання деяких урядів стосовно підтримки України? У нас Рамштайн на носі. Називайте речі своїми іменами. Так, це Німеччина та сама. Ну, з Швольцем. У вас більше прав є когось в студії, ніж у мене. Ні, ну, давайте так. Якщо вже я згадав про Німеччину, я сказав А, скажу і Б. Німеччина допомагає Україні серйозно. Помагає Україні потужно і фінансово, і економічно. Вона має рішучий голос Європейському Союзу, все ж таки вона на економічний локомотив Європейського Союзу, тому не тільки танки, а й багато чого іншого, як воєнних, так і гуманітарних пакетах. От. Але чи є вплив гібридний Російської Федерації на інші держави? Звичайно, є. Тому що величезна кількість нафтодоларів була за десятиліття накоплена в резервах Російської Федерації, які вони готові витрачати, задіюючи лобістські групи, опозиційні, відповідно, партії, фракції в парламентах різних країн. А іноді вони просто намагаються купити, вибачте за таке слово, навіть цілі країни. Да? Візьміть країни Африки, на яку зараз сконцентрувався путінський режим. Угу. Але насправді друзів в Росії нема. Хтось може назвати Северну Корею, Іран і Білорусь. Ні одна з цих країн насправді не жаба з гадюкою. Не є справжнім друзом. Це також тоталітарний режим. Білорусь окупована. Іран має свої ситуаційні інтереси, як і Северна Корея. От. І хто каже Китай. Китай також не є другом. Він зацікавлений в послабленні Російської Федерації, щоб дуже дешево скупати в них ресурси. Тому, насправді, друзів у них нема. Вони будуть намагатися впливати на інші країни, на уряди інших країн, але, насправді, але цивілізаційний вибір усі вже зробили. Агресора, диктатора, так і потрібно називати, як і робиться це у світі. І ми зараз чекаємо про рішення в Генасамблеї ООН, про створення міжнародного трибуналу, де будуть засуджені усі злочини Путіна і путінського режиму. Абсолютно чекаємо. І віримо в те, що крапка путінського режиму буде поставлена трибуналом, але перед тим Збройними силами України, в чому абсолютно віримо. Пане Олексію, вам дуже дякую за розмову. Трошки сумбурно, але про багато що поговорили, і я сподіваюся, що це було дуже цікаво спостерігати. Принаймні, мені точно було цікаво. Дякую за запрошення. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, директор Міжнародної асоціації малих громад, був у нас в студії. Ну, а ми продовжуємо.